Вітаю вас, друзі! Я вже неодноразово казав, що Росія – це країна навпаки. Країна, де на чорне кажуть біле. І рішення там приймаються відповідні. Тому що вчора міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу заявив, що Росія буде проводити антифашистський конгрес. В связи с этим Министерство обороны приняло решение провести первый международный антифашистский конгресс. Я дуже сподіваюся, що на нього обов'язково запросять відомого борця проти нацизму Сергія Лаврова. Я, если правильно помню, боюсь ошибиться, но, по-моему, у Гитлера тоже была еврейская кровь. Самые ярые антисемиты, как правило, евреи. Хоча він може бути дуже зайнятий, він же усе ж таки міністр, тоді його міг би підмінити інший відомий антинацист Соловйов. Гітлер, кстати, був лично дуже смілим чоловіком. Два железних хреста. Да. Воював і воював доблесно. І взагалі, такий захід точно не може відбутися без тих, хто воює проти України. Вони ж прийшли боротися саме проти нацизму та фашизму. Я нацист. Я прямо говорю, я нацист. Я вже традиційно вам нагадую, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере більше переглядів. І давайте розберемо. Учора вчорашній виступ Шойгу. Там було багато цікавого. Почнемо з поздравлення. Сьогодні день воздушно-десантних військ. А від цієї душі поздравляємо десантників. Ну а найкраще російських десантників вітають Збройні сили України, які пачками їх знищують під час їхнього вторгнення в Україну. І взагалі, ви подивіться на цю російську еліту. Ні, а ти сюди смотри, в камеру. Ось вона, так звана еліта російського війська. Володимир Сафронов, десантник, розпіарної пропагандою Псковської дивізії. Виконує сьогодні важливі задачі в зоні спеціальної воєнної операції. Вони виконують надзвичайно важливі завдання зі знищення мирних людей, військовополонених, а також із мародерства. Наше в них брали 50 купонів, 100 і саме головне, везли додому дітям іграшки. Мабуть, Росії мало платять. Поздравляємо всіх. Добра, удачі. І всі повернуться живими. Правда, родичі російських десантників можуть не зрадіти, якщо повернуться ті назад до себе на Росію живими. Тому що тоді ніхто не зможе заплатити за грабовую ладу, наприклад. А откуда взяли, что у меня есть сын? Кто вам такое сказал, что у меня есть сын? Он нам лично и сказал. Ноги їхньої більше не буде в Україні. Ампутируй ступню. Ну, это нормально. Далі Шойгу почав розповідати, як російська армія зараз поступово захоплює окремі населені пункти у Донецькій області. Планово освобождається Донецька Народна Республіка. За останнє время освобождені населені пункти Григорівка, Берестове, Стряпівка, Семігор'я. Новолуганська. Зверніть увагу, друзі, усі назви населених пунктів, які він перелічує, це назви сіл або селищ у Донецькій області. Тобто росіяни за місяць важких боїв отримали контроль тільки над невеликою частиною Донецької області. Вони дуже і дуже повільно просуваються уперед, завдяки тому, що в Україні почала активніше працювати західна зброя, у тому числі системи «Хаймарс», які загарбникам, їхнім складам та штабам не дають зараз спокою. Серед великих здобутків у росіян є тільки взяття Вуглегірської ТЕС. Під наш контроль перейшла крупніша в Європі Углегорська теплоелектростанція з проєктною мощністю 3600 мегаватт. І то, поки вони її штурмували, вони значну частину ТЕС пошкодили. Російські вооружені сили продовжують прикривати громадські об'єкти. Отак, ми чудово знаємо, як російська армія прикриває просто таки собою цивільні об'єкти. Правда, тут пропаганда у них не клеїться, тому що самі ж пропагандисти це заперечують і кажуть, що це не вони прикривають, а вони самі прикриваються цивільними об'єктами. Зараз, коли бої завяжуться, ну, непосередньо в городських кварталах,
Солидара, а далее Артемовска, наступление пойдет, ну, заметно по-другому, потому что украинские формирования смогут в меньшей степени использовать артиллерийское массированное огневое поражение. Все-таки в городе от артиллерии укрываться значительно проще, чем в чистом поле. Только за минувший месяц збито 34 українських самоліта. Я вже збився із підрахунку, скільки разів Шойгу та інші представники Російської Федерації показували, що Путін брехун, тому що вони кажуть постійно, що вони знищують і знищують українську авіацію, але ж Путін казав, що він її знищив іще на початку березня. Перше, що зробили, уничтожили всю воєнну інфраструктуру. Склади з вооруженням, боєприпасами. Авіацію. Але менше з тим, росіяни не тільки знищують українські літаки, які вони давно наче як знищили, вони іще й успішно перехоплюють ракети від Хаймарса. Перехвачено 39 ракет комплексу «Точка-У», а також 226 снарядів реактивних систем залпового вогню, в тому числі іноземного виробництва. Ми вже із вами бачили, як росіяни успішно ловлять ті самі ракети. Правда, ловлять вони їх не засобами протиповітряної оборони, а своїми складами, штабами та Антонівським мостом. Це реактивні снаряди «Хаймарс». Ну, со временем ми навчились боротися з ними. Зараз проблем не составляє боротися із даною системою. Буки, тори, панцирі працюють в вищій степені ефективно. Вся картина моста, просто мост фактично знаходиться в такому стані. Було би непогано, якби Шойгу особисто почав ловити ті самі ракети. Я переконаний, йому це точно вдасться. Ну а тепер найцікавіше про те, як росіяни знищують просто от кожного дня ті самі хаймарси. Уничтожено 33 американських гаубиці М777, а також 6 пускових установок і більше 200 ракет реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». Давайте на цьому моменті зупинимось із вами детальніше. По порядку, якось росіяни заявили, що вони знищили одну установку «Хаймерс» і заряджальну машину до неї. Уничтожена пускова установка і транспортна заряджаюча машина, реактивна система залпового вогню «Хаймерс» производства США. Ніяких доказів, звісно, ніхто тоді не показав та не надав. Воно і не дивно, тому що таких доказів бути просто не може, оскільки у «Хаймерс» немає просто от взагалі зовсім заряджальної машини. Але звідки про це знати усього лиш Міністерству оборони Російської Федерації? Далі вони розповідали про знищення іще 4 установок, іще однієї заряджальної машини і так само без будь-якого доказу. 4 пускові установки і одна транспортна заряджаюча машина уничтожена високоточним оружием наземного і воздушного базування. Тобто їх вже виходить щонайменше 5, а потім вони кажуть іще про 2, хоча у підсумку Шойгу казав лише про 6. В результаті високоточного удару в місті Харків на території заводу «Українські енергетичні машини» уничтожені 2 американські пускові установки реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». Оце також дуже цікавий момент. Зверніть увагу, що саме вони показують, коли кажуть, що вони знищили 2 установки «Хаймерс». Це будівля 3-поверхова, де просто фізично неможливо, тому що «Хаймерс» – це немаленький комплекс, таку машину поставити. Але нічого, росіяни і це схавають. Я підозрюю, що у тому самому будинку десь іще літала 1000 байрактарів, які Скабєєва особисто збила. Сказав, то працюємо кожен день на полі битви. Уже 1000 уничтожених байрактарів. А також 6 пускових установок і більше 200 ракет реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». Але це не все, тому що іще російська армія знищила мало не усі джавеліни та НЛОУ. Також за прошедші 2 тижні ВСУ лишились 396 противотанкових ракетних комплексів «Джавеліни» і НЛО. І це 100% правда. Тим паче, що один російський пропагандист днями написав, що у українців закінчуються ракети до протитанкових гранатометів НЛО. Правда, як і у випадку із заряджальною машиною до «Хаймерс», насправді таких ракет не існує, тому що НЛО... Російські воєнні активно участвують в роботі по налагодженню мирної життя в освобождених районах
і населених пунктах. Усюди, куди приходять росіяни, є тільки біда та розруха. І, власне, ви подивіться, як вони освободіли Лисичанськ, що там зараз немає ані води, ані їжі, ані електрики. І про це каже їхній же представник окупаційної адміністрації. Ні світа, ні води. Частично розрушено, активне поміщення розрушено. Нет газа. Тяжелая ситуация. С продуктами проблемы. І ще гірша ситуація у тимчасово окупованому Маріуполі, який росіяни руйнували, де вони вбили тисячі мирних людей, а ті, які вижили, змушені жити також без питної води, без їжі, без електрики, без газопостачання і ходити у душ ось у такому вигляді. Смотрите, як зроблена душова кабіна. Ну нічого, зате росіяни приперли у Маріуполь пересувні телевізори. Як ви бачите, російська шиза тільки прогресує, і вони не планують добровільно йти із нашої землі. Війна триває, і ця війна дуже важка сьогодні для України. Нашим воїнам, зокрема, на Донецькому напрямку, зараз дуже непросто, тому що нам катастрофічно не вистачає артилерії, щоби протистояти ворогу. Тому я, друзі, вам нагадую традиційно, працюйте над тим, щоби у західного суспільства формувалася і ще більша думка про те, що нам потрібно постачати зброю. Для цього дуже добре підходить соціальна мережа Twitter. Ну і звісно ж, не забувайте підтримувати нашу армію, підтримувати Збройні Сили України, щоб вони допомогли російським загарбникам зробити якомога швидше новий жест доброї волі та покинути нашу землю, окрім тих, які у цій землі залишаться навічно.